Вітаю вас. Сьогодні у програмі «Про важливе» будемо говорити про тернопільські ліси. Про те, як вони озеленювались цього року, як проходила лісокультурна кампанія 2021 року. Сьогодні нам розповість Олег Яремко. Це начальник Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Отже, вже пройшла весняна кампанія з посадки засадження лісів. Чи ще триває? Ми вже наближаємося до Великодня, і завжди лісівники наші стали перед собою завдання, щоб все-таки до Великодніх свят, скажімо, навести порядок. Не тільки добра господиня, каже, вдома і хату підмітає, і вікна миє, і підбілює, і так далі. Так само десь і лісівники. Весна видалася для лісівників Тернопільщини справді гарячою. І хоча весна була рання, але вона була затяжна, вона була з дощиком, вона була холодна, вона була зі снігом. І все-таки приємно за лісівників наших те, що зі своїм завданням вони повністю справилися. А справилися, власне, це як? По-перше, я хотів би сказати, що дуже гарно пройшла акція «Посади, відновлюємо ліси разуму», «Посади дерево», «Чисте довкілля». Було кілька справ, насправді було кілька акцій. І приємно те, що до акції залучалося дуже багато, скажімо, пересічних громадян, можна так сказати, які десь компонувалися разом. Хотів би відмітити, що і школи, і молодь, і студенти, і Кременецький коледж, і технічний, педагогічний університет, і дитячі садочки. Зрештою, весна пройшла досить цікаво. А по роботі лісівників кампанія лісокультурна, так називається, вона є вже завершена. Одним з основних завдань лісівників Тернопільщини було це весною висадити 555 гектарів. З них 220 гектарів – це нових лісів, що дуже приємно. Повірте, ми акорди свого не збиваємо. І програму «Ліси Тернопільщини», яка цього року завершується, яка була прийнята на сесії обласної ради, повірте, ми виконуємо і перевиконуємо. Хочу відмітити, що осінню ще досадимо 150 гектарів нових лісів, і це буде 1000 гектарів нових лісів при плані 695 чи 700 гектарів. Дуже приємно, що все-таки не тільки лісівники заготовляють, не тільки лісівники рубають, інколи дехто скептично до того ставиться, але я хочу відмітити, що все-таки вони висаджують повністю все те, що є заплановане. І з них 555 гектарів, скажімо, весною при такій же погоді, і при тому, що навіть, будемо казати, карантин, і ситуація досить така, скажімо, напружена. Але всі завдання виконані, я радий за них. Давайте тепер трошки детальніше розкажемо про те, як проходила, власне, ця кампанія. Ця кампанія проходить щорічно, чи є якась періодичність? Тобто не кожного року висаджують дерева? Ну, хочу відмітити в першу чергу, що все-таки в лісівників вже стало традицією робити такі весняні акції. Колись була акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», зараз акція під егідою Держлісагентства і благодійного фонду «Озеленюємо планету». Це була одна акція, друга акція «Висаджуємо ліси разом», це під егідою Держлісагентства. І всі ці акції практично вони носять, можна сказати, одинаковий характер. Просто-напросто стоїть питання більшого залучення громадськості, більшого залучення молоді. І я ще раз повторюся, що навіть цьогоріч ми маємо досить достатньо посадкового матеріалу, як і лісових порід, так і декоративних порід. І приємно те, що ми цього разу були і в третій буде садочку номер 3, садочку номер 18. Завтра практично ще буде садити, висаджувати садочок номер 5. І хочу відмітити, що все-таки лісівниками Тернопільщини було надано для тих маленьких діточок і для садочків, для нашого майбутнього були надані ті дерев'яти, скажімо, як благодійний внесок. І приємно те, що ті дітки так само брали дуже активну участь в посадці. Я не хотів би сказати, що там вони лопатою, скажімо, купали, але вони підтримували дерев'ятка, вони підносили там водичку, і все-таки їхня участь була немалою.
Тобто акції носять більш такий соціальний характер. Більш соціальний характер. До речі, хотів би відмітити, що отими питаннями, скажімо, по дитячих садочках громадська організація «Еко Альянс» Олександр Філь, який надзвичайно піклується, ще, скажімо, «Добрий січень» не завершився, його вже цікавить питання, коли ми будемо там висаджувати, а чи ми маємо такі породи, а чи ми маємо такі породи. І приємно те, що робиться добра справа, скажімо, не тільки, скажімо, в лісі, не тільки на зрубах, де вони є, і не тільки на нових землях, де вони деградовані і малопродуктивні, але приємно навіть те, що все-таки лісівники своїм вирощуванням порід декоративних сприяють озелененню міста. От, власне, так. Ви займаєтесь, здається, лісове господарство мало би засаджувати ліси, а ви ще і приватні території, і комунальні території також озеленюєте в місті. Приємно те, що все-таки ми в цьому плані встигаємо і досить добротно встигаємо. Хочу відмітити, що посадковий матеріал найдекоративний у нас є вдосталь. Ну, я хочу відмітити, що він ще досить такий, скажімо, не дуже великий, але кілька років, скажімо, п'ятирічної давності вже почали підростати. Приємно те, що ми маємо змогу і віддати, скажімо, тим же чи школам, чи іншій соціальній сфері, яка, скажімо, можливо, і не має фінансування, просто-напросто сказати, допомогти їм. Хто має можливість придбати, звичайно, ті купляють в наших лісогосподарських підприємствах посадковий матеріал. Власне, по минулих роках, так, такі акції і взагалі озеленення, скажімо так, проходить кожного року. Порівняно із минулими роками, як воно пройшло цьогоріч? Ну, я хотів би відмітити, що все-таки цьогоріч віддати належне навіть до минулого року, хоча ми практично брали участь і в минулого року, і поза минулого року. Чим цікаво було того року? Тому що десь, скажімо, стояв клич посади за один день 1 мільйон дерев, і це цей клич був на цілу Україну. Приємно те, що все-таки долучилися, ще раз хотів відмітити, державні господарські підприємства всієї України. Хочу відмітити, що надзвичайно приємно, що набагато активніше громадськість залучилася до висадки дерев. І приємно те, що і громадськість, і діти, і учні, що все-таки вони повинні розуміти, що дерево воно маленьке, його треба вирощувати. І не тільки прийти в ліс, що воно вже дерево доросле, що там можна віддихнути, що там можна, скажімо, якогось там щось шашлика зажарити, навіть так, хоча з вогнем в лісі не бажано цього робити, але повинні знати, що таке дерево, ніж воно до такого віку доросте, про нього теж повинен хтось дбати. А про нього, власне, дбають все-таки, щоб ми не говорили, все-таки лісівники. Посадити – це одне питання, дуже хороша справа, просто дуже хороша справа, а от виростити його – це так, малу дитину. Прийдуть роки. Якщо взяти суто питання посадки, то цьогорічна кампанія себе виправдала? Все, що ви запланували, все вдалося втілити в життя? Так, я хочу відмітити, що буквально останніх кілька років ми справді ті завдання, які ми ставимо перед собою, ті завдання, які надає нам Держлісагентство України, ми справді їх виконуємо. Ну, інколи можуть погодні умови можуть не сприяти цьому. Але ще раз хочу відмітити, що цьогорічна весна нам сприяла. Нам сприяли, ще раз хочу відмітити, допомога і громадських організацій, і всіх, хто залучався до цих питань, власне, посадки. І свої завдання, повірте, лісівники разом зі всіма, хто був залучений до того, виконали досить успішно. Я радий. Якщо говорити про ліси, так, це саме ваша територія. Тернопільщина, здавалося б, одна із найзеленіших таких областей в Україні. Скільки і які ліси у нас переважають? Ну, я хотів би сказати, що місто Тернопіль точно одне з найзеленіших. І не заперечую, що Тернопільщина теж одна з найзеленіших. Але то, що лісистість нас одна з найнижчих в Україні, одна з найнижчих, я не сказав, що вона найнижча є, 13,3%, звичайно. Тому на сьогоднішній день стоїть питання і відтворення, і лісорозведення, тобто посадки нових лісів. Що ми, власне, і робимо? За останні 5 років ми практично оглянули більше 5 тисяч гектарів деградованих малопродуктивних земель. Частина їх була надана сільськими радами і теперішніми громадами в користування
державним лісогосподарським підприємством, є вироблені акти на право власності на ті землі. І, власне, ми зараз, коли вже ті акти є, власне, державні підприємства є власниками цих земель, і на них ми висаджуємо нові ліси. Тому, власне, ми і повинні робити те, що ми повинні збільшувати лісистість. Я надіюся, що з таким темпом, як він є, скажімо, можливо, він ще і недостатній, але тут питання є в іншому. Питання є те, що колись область як нересурсна і малолісиста, вона колись фінансувалася з державного бюджету, і це було досить немало, це було біля 30%. На жаль, останні 4 роки жодного фінансування немає, і насправді в нинішній час все-таки повинні і дають собі раду державні лісогосподарські підприємства, які не мають заборгованості до бюджету, і все-таки які самофінансуються. Яким чином вони... Яким чином вони фінансуються? Хотів би відмітити, що все-таки є таке питання, як промислової рубки. Тобто заготівля деревини, яка є погоджена Міністерством довкілля, яка є погоджена обласною державною адміністрацією. Це невеликий об'єм нашої області, практично, якщо порівняти з Житомиром, це 10 разів менше. Якщо порівняти навіть з Чернівцями, там одне підприємство заготовляє більше, ніж на наших 5, ніж наша ціла область. Тому, щоб хтось не сумнівався і не переживав, що тут зрубують чи вирубують досить багато, я хочу відмітити, що ні. І те, що ми висаджуємо більше, ніж ми заготовляємо, це і факт. Я хочу відмітити, що на сьогоднішній день в області стиглого і перестійного лісу, тобто такого, який готовий до промислової заготівлі, є 6 мільйонів метрів кубічних. При тому, що при тому, що заготівля йде в рік 220 тисяч кубометрів. З них це 70% дров'яної деревини, 30% це ділової деревини. І хотів ще сказати, що на одному гектарі середній приріст – це є 4 метри кубічного. Тобто, нас коефіцієнт, тобто, приростає фактично більше, ніж робиться заготівля – 1,6 рази. Це такий коефіцієнт. І ще одне хотів би відмітити, що це таки один з кращих коефіцієнтів в Україні, що мені досить приємно. За скільки часу, наскільки я зрозуміла, так, те, що ви вирубуєте, ви на те саме місце і насаджуєте, так? Так. Але скільки часу потрібно, щоб цей ліс оновився, скажімо так? Ну, я хотів, дерево щоб... Дерево ж не один рік росте. Так, звичайно. Я хотів просто-напросто, щоб зрозуміли ще такий один з моментів, що великі плантації не заготовляються. Іде плантація, скажімо, до 1 гектара, там 0,8 гектара, 0,9 гектара. Це такими, будемо казати, клаптиками. І практично, коли вже цей ліс, який на це місце висаджується, він через кілька років підростає, тоді, можливо, по сусідству може бути слідуюча ділянка під заготівлю. Але я хочу відмітити ще один з моментів, щоб було набагато зрозуміліше. Все-таки в нас переважає в області така порода, як граб. Це в структурі всіх порід, це є 40%. Повірте, це досить багато. Вона є не цінна, але вона росте. Тому, власне, лісівниками Тернопільщини останні роки, будемо казати, навіть 10-х років, висаджується, тому що дозволяє родючі ґрунти, висаджується така порода, як дуб. Це 70-75%. Граб видає. На його місце висаджуються дуби, граб так? Граб ми не висаджуємо, тому що це є супутня порода, яка потім практично сама виростає і тягнеться. Тобто дубові цікаво рости разом із грабом, можливо, там з іншими породами, тому що йому самому не цікаво. Якщо людина, наприклад, житель, мешканець, скажімо так, якогось села, пішла в ліс по гриби і тут бачить, іде вирубка лісів. Чи має вона право підійти, наприклад, до тих працівників і спитати: «Хлопці, що ж ви тут робите, покажіть якісь документи?» Ну, хочу відмітити таке. Так може зробити і простий громадянин, так може зробити будь-який активіст, запитати, що тут робиться, і щоб показав документи однозначно. Але я хотів би ще до того додати, що все-таки у нас є своя сторінка в обласному управлінні, і всі лісорубні квитки, тобто це такий документ, по якому проводиться рубка, є дозвіл на рубку. Всі лісорубні квитки, вони висвітлюються на сторінці. Місцева влада знає, що проводяться такі рубки, тому
поки що, скажімо, таких запитань, хоча теж дзвінки є, угу. можу сказати, теж, що є різні дзвінки, що там от рубають, вирубують чи ще щось. Ми тут же зразу реагуємо. У нас є телефон гарячої лінії, будь-які дзвінки, на них ми реагуємо. З впевненістю кажу, що будь-який дзвінок по гарячій лінії, якщо не заступник, це я в обов'язковому порядку повинен знати і дати відповідь на них. Якщо навіть таке питання стоїть, то навіть з виїздом наших працівників на місце, чи цям закону, чи не закону. І дуже добре, коли людина, яка подзвонила, що вона може навіть потім разом з нами під'їхати, подивитися і навіть документи, подивитися місце рубки, яке воно є, щоб переконатися, що це йде все законно. Ну, інколи таке буває, що хтось подзвонив і не хоче, як то кажуть, показати сам себе. Ну, це не страшно. Головне, щоб це було законно. Якщо при приїзді на цю містину виявляється, що вирубка відбувається все-таки незаконно, що які наслідки для цієї особи? Я зразу хочу відмітити один з таких моментів. Скажімо, щоб така масова вирубка робилася незаконно, це просто нереально. Можливо, так пересічний громадянин думає, що так пішли та й... Скажімо, взяли, як знаєте, в народі кажуть, ти накосили. Насправді такого немає. Є моменти такі, що десь там одне дерево зрізане, десь там два дерева зрізане. Можливо, біля законної рубки може бути там і три, і п'ять дерев зрізане. І такі випадки теж бувають. Чи це відбувається ким? Чи це лісником? Чи це, скажімо, чорним лісорубом? Ну, зразу хочу відмітити. Якщо десь він всередині лісу, можливо, це десь і чорним лісорубом. Якщо це десь, скажімо, на ділянці, яка йде промислова рубка, звичайно, закрадається враження, що це робота лісової охорони. Хотів би заодно сказати, що такі моменти були, що і десь і працівники лісового господарства були причетні, але, повірте, після того йде службове розслідування і висновки потім однозначно робляться. Але хотів би відмітити, що нам, як то кажуть, підказують, що там ніби чорних лісорубів нема, ніби ще щось, що це ніби робота самих лісівників, але на жаль, і хочу сказати, що і минулого року, і позаминулого року по кілька разів нашими працівниками лісової охорони, рейдовою бригадою обласного управління були зупинені кілька разів чорні лісоруби з інших областей. Повірте, навіть разом з поліцією були проведені операції і були затримані такі чорні лісоруби. А якщо, наприклад, працівником лісового господарства, лісником, десь виявлено, що рубає собі чоловік на шашлики, треба йому розпалити десь вогонь в дворі, і він собі зрубав дерево. Каже, воно ж і так сухе. Ну, хочу відмітити в першу чергу, що все-таки, хто їде з шашликом до лісу, то я думаю, що він ще зі своїми дровами до лісу їде. І такі випадки бувають. Звичайно, такого дерева рубати він точно не буде, або якісь гіляки, можливо, знайде, але насправді ми повинні правильно зрозуміти, що порядок є в тому, що все-таки під будь-яку рубку, чи це діаметр там 5 сантиметрів, чи 10 сантиметрів, якщо воно вже рахується... чи діловою деревною, чи дров'яною деревиною, звичайно, без документу це вже врахується як незаконна рубка. Тут повинна зразу працювати лісова охорона, тут повинна працювати екологічна інспекція, і зрештою ті матеріали, які оформляються, коли є незаконні рубки, нами, обласним управлінням, лісовою охороною державних лісогосподарських підприємств, якщо такі моменти є, оформляються матеріали, віддаються правоохоронні органи, вплоть аж до слідства. Штраф, як мінімум, штраф буде, звичайно, так? Звичайно, так. Нараховується шкода, а далі ведуться слідчі дії, і далі матеріали направляються в суд, а тоді вже рішення суду, яке виносить суд. Повернемося до приємної частини нашої розмови, до озеленення нашої Тернопільщини, висадки дерев і так далі. Хто і як відбувається процедура від початку, що вирішили, де треба засадити ліс, який ліс треба засадити, скільки його треба там посадити, наприклад, саджанців, і де їх взяти, ці саджанці? Ну, я хотів би ще таки з моментів сказати, що в першу чергу, щоб знати, скільки треба висадити ліса, чи які площі, будемо казати так, в першу чергу, все-таки ми знаємо, які площі ми маємо заготовити. Тобто всі ті площі, які будуть заготовлені, які будуть, скажімо, і підготовлені потім до посадки, ми знаємо, яка площа є, і по них ми повинні так
таку площу ми повинні висадити. Це перший момент. Другий момент – питання нових лісів. Звичайно, такі завдання собі беруть, скажімо, лісівники Тернопільщини самі, будемо казати так. Да, звичайно, такі моменти ми погоджуємо з Державним агентством лісових ресурсів України. І питання посадкове, і тоді ті площі додаються, і ми знаємо, скільки, яка нас потреба є. Ще раз хотів відмітити, що всі зруби, без сумніву, всі зруби засаджуються і висаджуються. І ми стараємося їх довго навіть не тримати, тільки через те, щоб вони не заростали, скажімо, там травами, бур'янами, іншою рослинністю, тільки задля того, тому що це будуть додаткові витрати для підготовки тої ж ділянки під посадку. А питання вирощування посадкового матеріалу, воно у нас досить на хорошому рівні. Ви не закупляєте саджанці? Ні, ми не закупляємо, ми вирощуємо самі. У нас є вирощування з відкритою кореневою системою, з закритою кореневою системою. В кожному лісовому господарстві і практично в кожному лісництві є розсадники. Хай вони величкі, хай вони невеличкі, але в кінцевому результаті ми вирощуємо від 5 до 7 мільйонів штук посадкового матеріалу, при тому, що у нас потреба є 2,5-3 мільйони штук посадкового матеріалу для того, щоб, скажімо, закрити весняний сезон. От так, як цьогоріч, якщо 555 гектарів ми висадили, то з них 170 тисяч посаджено закритою кореневою системою, решта з відкритою кореневою системою. І весь посадковий матеріал, решта, що лишається, ми маємо можливість справді продати, скажімо, на сторону. Можливо, якісь області немає такої можливості, можливо, несприятливі погодні умови, можливо, насіння не було, і, можливо, сходи не пішли. Тому от така потреба, яка є для нас. І з тих 555 гектарів практично 2,5 мільйони штук висаджено дерев. А на акціях, які ми провели, висадили на акціях 40 гектарів, це є 150 тисяч посадкового матеріалу, що досить приємний момент. А як відбувається згодом контроль за посадкою? От я розумію, так, приїхали, посадили. Потім хтось контролює, як ці дерева ростуть, чи вони так не зникають десь звітом, саджанці свіжі? Звичайно, є такі моменти, що чи вони зникають, чи вони не зникають, чи вони всі приживляються, чи не приживляються. На то є, як то кажуть, є лісова охорона на підприємстві. Якщо, скажімо, ми висадили цьогоріч, на осінь, скажімо, ми бачимо, що десь випадали, десь не прийнялися, десь щось зламало, щось підгризло і так далі. Такі моменти є. Звичайно, лісівники роблять, то називається, роблять доповнення. Тобто досаджують, скажімо, такий же самий посадковий матеріал, щоб просто земля і місце не пустувало. А чи робиться контроль? Звичайно, контроль робиться. Робиться в першу чергу з боку самими лісовою охороною чи апаратом лісгоспу, але буквально всі перед контролем робляться обласним управлінням. У нас є свої групи, які по наказу виїжджають, які контролюють ділянки, дивляться, чи є догляди, чи є просапано, чи є обкошено, і зрештою, як ростуть молоді культури. Тому це дуже важливо, тому що в перші роки важливо, так як малій дитині піднятися на ноги, так само і маленьким саджанцям, щоб вони таки пішли в ріст. Далі, коли він вже стає дорослішим після 5-7, ну, вже більше так само років, я думаю, що ліс вже краще рости. Догляд вже чуть менше потрібен. Але все-таки охорона його потрібна завжди. Скільки людей потрібно, щоб охороняти і доглядати ліси Тернопільщини в вашому управлінні? Ну, в нашому управлінні можемо сказати так. У нас є 5 лісогосподарських підприємств, є ще природні заповідні медобори. І в цілому середньому нараховується 1000 штатних працівників. Але крім того, є працівники, які ще працюють по договорах, тому десь приблизно до 1500 працівників, які працюють в цілому повністю лісовому господарстві. Це де і посадка лісу, це де і догляд культур, це де заготівля є в цілому, і там апарат, будемо казати так, це практично це разом все є 1500. Штатних працівників, ще раз наголошую, це від 800 до 1000 чоловік. Чи встигає лісова охорона? Я хотів відмітити, що встигає в тому плані, тому що одним із основних показників це є показник незаконних грубих. Я знову вернуся до того неприємного, але
Але такий показник є. І що приємно, що, скажімо, навіть за минулий рік, тому що десь галасу було багато, от там ріжуть, не так возять і так далі. За минулий рік це 5-7 результат в Україні, це теж мене радує. Хоча я би хотів бачити набагато краще, я хотів би, щоб все-таки незаконне грубо, щоб був нульовий варіант. До речі, скажу, будучи делегацією державною, ідеш з агентства Словаччини, будучи Швеції, мав можливість десь такі запитання давати за незаконні рубки. Ну, виявляється, що там про таке ніхто не веде мови. Можливо, наша свідомість, колись ми не будемо мали про що говорити, про незаконні рубки, про чорних лісоруби і про тих же непорядних лісників, які, скажімо, тим займаються. Але я думаю, що це з часом є. Ну, будемо сподіватися, так, що вірю. Ваші слова і справдяться. Я вам щиро дякую за нашу розмову. Я вас вітаю із прийдешніми святами і бажаю, щоб ваша праця давала плоди. Дякую. Я, в свою чергу, хотів би звернутися до наших глядачів, до наших слухачів, хотів би звернутися до моїх краян і хотів би звернутися до лісівничої родини. Ми буквально напередодні Великодня, величного свята. Я хотів би побажати в першу чергу, щоб в ваших домівках був мир і спокій, щоб вам було на свята було затишно, щоб вам завжди було затишно і спокійно, щоб ви вірили, що все буде краще. І що краще, щоб ми робили, вірили в то краще добро, і саме ми його творили. Хай Бог помагає. І все буде добре. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувались про ліси Тернопільщини із Олегом Яремком. Це начальник Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Щиро дякую вам за розмову. До зустрічі. Дякую вам. Побачимось. Всього доброго.